Останній день змагань, температура на кортах підвищується, бо саме тут та сьогодні і визначаться долі переможців. Ставки високі, адже на кону не лише кубки та медалі. Головна ціль кожного з учасників – здобути максимальну кількість очок. Очки отримують згідно зайнятим місцям. Тобто, чим вище місце, победитель, чемпіон отримує гораздо більше, ніж всі отримують очки. Хто участвував. Найголовніше – це навіть не очки, а соревновательний опит. І чим більше досвіду вони отримають, тим краще, каже головний суддя турніру. Без змагальних навичок неможливо ані перебороти хвилювання, ані зрозуміти власні помилки. Будь-які соревновання – це як екзамени в школі. Це для того, щоб побачити, що ти зробив вже на тренуваннях, які є помилки, над чим потрібно працювати. Ну і стимул у дітей отримати призи, кубки, медалі – це дуже для них важливо. Разом перемагати легше, запевняють переможці турніру Яна Бресь та Яна Заремба. У парі дівчата змагаються не вперше. Кажуть, дуетом зіграли вже на кількох чемпіонатах. Ми вже привикли, ми багато разів вже грали. Я завжди впевнена в Яні, що вона... ніколи не помилиться в потрібний момент. Ми завжди підтримуємо один одного і не засмучуємося за поразки. Втім, тенісистки не завжди стоять по один бік сітки. На цьому турнірі їм довелося зіграти одна проти одної. В 11-й ми грали разом півфінал. Я виграла, але Яна дуже достойний суперник, я дуже боялася, я дуже хвилювалася, але все-таки я виграла. Змалечку займається тенісом призерка чемпіонату Юлія Хмара. Ракетку до рук дівчинка взяла, наслідуючи свою мати, а за 5 років тренувань та змагань спортсменка навчилась, як поводити зі своїми суперниками. На одиночній було теж тяжко, потрібно... Там всі дівчата сильні. Треба знайти слабку точку дівчат, де справа чи зліва вони більше помиляються, і туди бити, а короткі, длинні треба кидати. В результаті лише одна золота медаль турніру поїде до Рівного. Її здобула 10-річна Анастасія Шухевич. Решта медалей найвищого ґатунку залишаться в рідному для переможців Хмельницькому. Золото турніру серед 12-річних здобули Аніта Сагдієва та Іван Сідляренко. У найстаршій категорії 14 років кращими стали Яна Заремба та Сергій Антонюк.